Доброго дня, шановні колеги, Олександр Дем'янчук, футбольний клуб «Угорники». Стосовно трендів у сучасному дитячо-юнацькому футболі, то хотів би зупинитися на двох таких моментах, один з яких я бачу досить позитивний, інший негативний. Тенденцію таку розпочну з останньої. Ну, на мою думку, останнім часом, якщо брати вже от нульові роки після 2010 року, у нас практично вмер, якщо порівнювати з там 90-ми, ну, як я свідомо пам'ятаю, мабуть, що і з попередніми тими 80-ми, 70-ми роками. У нас вмер дворовий футбол як такий. Зараз, на жаль, незважаючи на те, що майданчиків стає все більше і більше, але на цих майданчиках в основному грають або вже дорослі люди, там 30-40 плюс, або грають діти, але це діти, які вже є там учнями дитячо-юнацьких спортивних шкіл, там різних форм власності, комунальних, приватних, державних, там, громадських просто об'єднань. А от такого, що просто собі діти збиралися там навіть на канікулах, і так як раніше це було, і грали там від ранку до вечора, поки батьки додому заженуть, такого, на жаль, зараз вже немає. І тренерам, селекціонерам досить важко знаходити таких талантів, що раніше можна було просто там прийти в парк, там на посадку, де діти гралися, на якісь майданчики, там вибрати члени пів команди там умовних, там Баджо, Дель П'єро, Інзагі, то зараз, ну, не так легко буде знайти просто дітей, які там по м'ячу попадають і ніде при цьому не граючи на такому рівні. Це такий негативний тренд, на мою думку, тому дуже велика конкуренція останнім часом є за дітей, в першу чергу, які зацікавлені в тому, щоб розвиватися як футболісти, і такі моменти вони прослідковуються. З іншого боку, що це дало позитивного, так, ми слідкуємо за тим, що і ДЮФЛУ України, і деякі там обласні асоціації, вони все більше уваги почали приділяти саме популяризації цих змагань, які вони проводять. Позитивні моменти щодо там онлайн-трансляції, які є в еліт-лізі в усіх вікових категоріях, на жаль, їх поки це дуже важливо як для самих учасників цих змагань, безпосередньо там учнів цих дитячо-юнацьких спортивних шкіл, юних футболістів, так і для тренерів команд, які мають дуже хороші матеріали для того, щоб аналізувати матчі своїх підопічних і конкурентів, готуватися до майбутніх матчів. Так само для самих учасників змагань це надзвичайно позитивний аспект, тому що вони мають можливість сформувати собі певні такі брендбуки, зробити нарізки для того, щоб в майбутньому, коли вони стають випускниками дитячо-юнацьких футбольних шкіл, мати можливість репрезентувати себе як молодих футболістів, щоб їх помітили, запросили в професіональні клуби чи в аматорські навіть клуби, які слідкують, так само розвиваються в цих аспектах. Ну, у нас зараз така діджиталізація і молоді, і дорослих, і дуже багато футболістів, вони ведуть свої аккаунти самостійно в соціальних мережах, і викладають постійно там якісь свої вдалі моменти, фотографії з відео, там певні нарізки, чи навіть просто трюки там, умовно кажучи. І це також привертає увагу, це от такий позитивний тренд, що самі гравці і їхні тренера, які в цьому зацікавлені, які розуміють ці моменти, вони дають можливість розвиватися, прогресувати і бути поміченими. Так, ну, звичайно ж, не всі діти, які починають займатися футболом, вони стануть в результаті футболістами, не всі навіть дійдуть там до випускного класу. Але в результаті, якщо будуть такі фото-відеоматеріали, то і вже ці хлопці, ці дівчата, коли вони виростуть, так само їхні батьки, я думаю, що вони в будь-якому випадку будуть з приємністю згадувати той період, коли вони займалися, десь виступали, їздили, і ці матеріали, вони мають таку,
скажімо, і виховну також роль для того, щоб там майбутнім поколінням передавати певну таку інформацію пам'ятну для гравців, ну і також для тих самих скаутів, для людей, які слідкують за виступами молодих гравців. Це додаткова інформація для прийняття рішень, залучати їх чи не залучати вже до професійного футболу в більш такому дорослому віці. Дякую.